Вишкіл на тренувальному полігоні у Кам'янському розпочали зранку. Туди приїхали правоохоронці з різних воєнізованих угрупувань, підрозділу особливого призначення Нацполіції «Корт» та спецпідрозділу пенітенціарної служби «Циклон Схід», а також груп швидкого реагування Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. Усього 350 осіб. Вони відпрацьовували практичні дії на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. Необхідність у цих навчаннях з'явилася через бунти в'язнів у Черкаській колонії номер 62, Одеській колонії номер 51 та П'ятихатській колонії номер 122. Засуджені захватують в заручник особовий склад установи і вимагають на їх обмін своє звільнення. Значить, з цією метою ізвні збираються так звані сочувствуючі, які мітингують під установою з метою підтримки цих засуджених, а також і вимог. Увага! З вами розмовляє представник Національної поліції. Будівля оточена. Давайте розмовляти. Відпустіть заручників. Викиньте заточки, виходьте з приміщення. Цей вишкіл пройшов під егідою «Дніпро-ОДА». Він в умовах максимально наближених до бойових. Лише за таких обставин з'являється можливість виявити помилки, які б могли б завадити в реальній операції. А злагоджена співпраця усіх підрозділів у кризовій ситуації – дуже важливий елемент, який треба довести до абсолюту, кажуть ініціатори навчань. Кожне навчання надає відчуття між працівниками, між людьми, які задіяні, ну, як кажуть, чувство локтя та плідної взаємодії та розуміння, що саме хто повинен робити. За планом операції військові мають проникнути у захоплені приміщення, звільнити заручників та знешкодити бунтівників, по можливості без застосування сили. Подібні навчання проходять вперше. Їхня мета – покращити бойову майстерність особового складу та навчити діяти в екстрених ситуаціях. На теперішній час ми вважаємо, що їх потрібно проводити якнайбільш частіше у зв'язку з тим, що відповідна обстановка криміногенна на території держави і у тому числі серед осіб, які відбувають покарання. Станіслав Пивонос, Андрій Гречников. Новини 9 каналу.